Слов'янський курорт – невід'ємна частина нашого міста і одна з найкращих, адже саме тут людям повертають втрачене здоров'я. На жаль, територія житлового мікрорайону Слов'курорт не відповідає елементарним вимогам людей з обмеженими фізичними можливостями. На вулиці Приозерній, одній з найближчих до лікувального озера, зараз мешкають до 40 інвалідів-візочників. Та дорога додому для них – справжній іспит на міцність. Які дороги? Я не встигаю коляску ремонтувати. На базі колишньої 14-ї школи 2 роки тому на вимогу обласної організації інвалідів створили реабілітаційний центр для інвалідів-візочників. Тоді за цю споруду боролося серйозно. Будівлю віддали, планів було багато. Це і відпочинок інвалідів-візочників, тренінги, оздоровлення. Проте за цей час для проживання впорядкували лише колишні майстерні, а коштів для ремонту основної будівлі та впорядкування подвір'я так і не знайшли. Тож прийшов час для нового проєкту. Це побачили і представники громадської ініціативи «Наш регіон», які відвідали Слов'янський курорт. Ми дивилися здання під школу, яка тут стоїть, бувша школа. Є проєкт, були коли-то виділені гроші, потім ці гроші забрали у міста. Зараз ми сконцентруємо всі зусилля, щоб ці гроші отримати і зробити тут школу з дитячим садом. Та для інвалідів-візочників найболючіша проблема – нестача путівок саме до санаторію Слов'янський. Адже тендерна процедура затягується на місяці. У цей час заклад пустує, а інваліди не отримують належної реабілітації. З'ясувалося, що світло у кінці тунелю все ж таки є. Я зустрічався з заступником міністра соціальної політики Коломієць Вячеслав Николаевич, и он пообещал, что как только будет принят бюджет, мы опять встретимся, и вопрос того, чтобы санатории заполнялись, начиная с 3-4 января, будет решен. Щоб відповідати високому званню лікувально-реабілітаційного центру України, Слов'янському курорту ще потрібно багато чого зробити. Сучасність вимагає нового підходу до використання курортної території та природних багатств, мінеральної води та лікувальної грязі. В ближайшее время он привезет сюда фирму, которая делала концепцию для Евро, делает концепцию развития регионов. И сделать такую концепцию развития Слав-курорта, Святогорска, как единого курортного центра. И я думаю, ляжет туда и развитие и минеральной скважины, и грязи.